Сказати ні георгіївським стрічкам закликають сьогодні в багатьох містах України. Кажуть, це не зневага до пам'яті героїв Великої Вітчизняної, а швидше пересторога. Адже символ великої перемоги російські агресори перетворили на атрибут сепаратистів. Історію георгіївської стрічки та думки ветеранів щодо її нового амплуа дізнавалася Тетяна Орлова. Із символа перемоги на знак сепаратизму перетворилась георгіївська стрічка в Україні. Вперше її як власний атрибут використали російські загарбники в Криму. Ветерани Великої Вітчизняної цим ображені і обурені. Я вважаю неправильно, звісно. Неправильно. Це почетний документ, почетний знак. В радянський період жовто-чорні смуги були частинами Ордену Слави та медалі за перемогу у Великій Вітчизняній війні. Вперше з'явились на бойових нагородах ще в царській Росії. Це була стрічка до Ордену Святого Георгія, заснованого у Росії 1769 року. Кольорів, диму і пламені. Сьогодні георгіївська стрічка може стати причиною провокацій, впевнені вінницькі посадовці. Тому пропонують відмовитись від її використання на заходах до Дня перемоги. Так вже вирішили в кількох містах України. Без ордена георгіївська стрічка, є інформація в інтернеті, це ніщо, вибачте, на мій погляд. Кожен приймає рішення самостійно, але ми просили всіх дослухатись до думки нашого губернатора. І все-таки зробити так, щоб це свято було нас об'єднувало, а не викликало роздратування хоча б у частини суспільства. Використання нагородних стрічок як партійних атрибутів історики вважають некоректним, як і заміну їх на червоні маки. В Європі вони стали символами пам'яті за жертвами Першої світової. Деякі українські діячі пропонують цьогоріч позначити маками 9 травня. І георгіївська стрічка, і червоний мак не є українськими символами. Можна було б віднайти щось інше, наприклад, та ж сама червона калина. Тож сьогодні в суспільстві з'явився запит на національну нагородну символіку, кажуть науковці. Але вирішувати питання на швидкоруч не радять. Відзнаки повинні створюватись із врахуванням історії та традицій українців. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, Олександр Малий, телеканал «Віта».